Людське життя залежить не тільки від лікарів, а й від високоякісного медичного обладнання, приладів, без яких неможливо уявити сучасну медицину. Щодня рятую пацієнтів саме таке обладнання, що виробляється на черкаському підприємстві «Сканер». Все почалося за рік до незалежності. П'ятеро талановитих інженерів, об'єднаних кооперативом «Еліпс», працювали над розробкою оптико-механічних приладів. Займалися тим, що розробляли оптику для заводів, ще совєтських. То були і оптичні прицели, і об'єктиви для телевізії, тоді ще такого примітивного, коли три об'єктиви різного цвіту проєктували. Потім вже організували мале підприємство в 91-му році. Так, у ті бурхливі роки і народилося підприємство «Сканер», майбутній лідер у розробці медичного обладнання. Інфляція пішла і повна розруха везде. В то время провод, шнур питання знайти невозможно було, вілку, щоб воткнути в сеть, невозможно було знайти. Ну, нам повезло, ми перейшли, у нас появилось изделие, сейчас нині академік Запорожан одеський, і він нам предложил сделать кальпоскоп, український кальпоскоп. Кальпоскоп – прилад, без якого неможливо уявити гінекологію, у ті роки на території минулого СРСР випускався лише на одному заводі – в Санкт-Петербурзі, тодішньому Ленінграді. Ми розробили, зробили перший опитний образець. Зараз смішно на нього дивитися, звісно, без сліз не взглянеш, але це був лучше того петербургского образец на то время. Сейчас мы уже седьмое поколение этих приборов делаем. Сьогодні підприємство чи не єдине в Україні виробляє інноваційні медичні прилади для різних галузей медицини. Это лупонолобные хирургические. И вот сейчас года три мы разработали и освоили серийное производство хирургических микроскопов. Это уже изделие весьма серьезное, пользуется хорошим спросом у стоматологов. Нейрохирурги иногда берут, лоры. В принципе, это общая хирургия. Усе це обладнання розробляють і створюють у власному науково-виробничому центрі компанії «Сканер», що було реконструйовано в 2008 році. Продукція достатньо унікальна. Тобто в странах СНГ, бывших странах СНГ, нет таких производителей, как мы, но в Украине тоже нет. Скажем так, конкуренция – это три фирмы в Германии, в Штатах одна фирма, в США, в Испании, в Китае есть. Підприємство пишається не тільки повним циклом виробництва від розробки до випуску продукції, а й власними ноу-хау. Компанія «Сканер» першою втілила в життя свої передові технології та дала старт світовим тенденціям у розробці медичного обладнання. Ну, к примеру, світодіодне освещення в приборах ми перші ввели. Потім, года через три, німецькі фірми почали хвастатися цим. Цифрову відеокамеру ми, по-моєму, на кальпоскоп поставили где-то 2000-й год. Ніхто не став, тільки фотоапарати вішали, і все. А ми вже маленьку цифрову камеру поставили, програмне обеспечення написали, коли на Западі навіть не думали о том, що програмне обеспечення можна зробити к прибору. Аби пристрої працювали з хірургічною точністю, фахівці «Сканера» тісно взаємодіють із лікарями, навчають роботі з приладами та радяться щодо їхнього вдосконалення. Тож пан Ренат розмовляє з лікарями спільною професійною мовою. Я зрозумів, що без цього не обійтись. Я читав багато літератури, ну, в якості гінекології. Тобто, багато лікарі потім через кілька років говорили: «Ренат Назибович, можете відкривати свій кабінет і починати лечение. Знаете, это нельзя делать что-то хорошо, если ты не вникнешь глубоко. Сейчас уже стоматологию начинаю изучать, потому что мы стоматологический микроскоп изготавливаем. То есть в хирургии достаточно так продвинулся». Звісно, такий фундаментальний підхід дає свої плоди. У нас уровень качества и уровень самих приборов, их характеристик, дизайна и все в комплексе, если это брать, это, ну, европейский уровень. Тому, окрім внутрішнього ринку та ринку СНГ, компанія «Сканер» поступово освоює і світовий. Десятка-полтора вже в Європейський Союз ми продали, і штук 5, мабуть, вже зараз в Арабські Емірати. І, що найприємніше, дуже положительні оцінки о нашій продукції, довольство клієнтів. Виходити на іноземні ринки компанії сприяє Черкаська торгово-промислова палата, що протягом багатьох років залишається надійним партнером підприємства. Черкаська торгово-промислова палата очень активно работает со всеми своими членами. Мы постоянно получаем рассылки на какие-то мероприятия, семинары, обучение. Они приглашают лекторов тоже интересных. И, конечно, самое главное, что им удается делать, знакомить производителей друг с другом.
результаті чого рождається якась кооперація взаємовигідна. Безумовним надбанням компанії є її колектив, що втілює власні ідеї у високотехнологічних розробках. Я завжди говорю, як в той притчі, один говорить, я кладу кирпичі, другий говорить, я вожу камні, а третій говорить, ми строїмо храм. Цель треба ставити високою і недостижимою. За цією целью слідують люди, створюється якийсь колектив, живий організм, тим більше професіоналів, то нет предела, чого можна достичь. А мета компанії дійсно надвисока – рятувати найцінніше, що має людина – її здоров'я і життя. Що таке кольпоскоп? Це, прежде всего, рання діагностики шейки матки у женщин. Представьте себе, сколько женщин спасено от мучительной смерти, сколько рождено детей, которые могли не рождены быть, сколько счастливых семей сохранено. За 25 років близько 4 тисяч кольпоскопів підприємства «Сканер» було встановлено в онкодиспансерах, жіночих консультаціях, пологових будинках, і це тільки в Україні. Я люблю цю країну дуже, хоча по фамілії я зовсім не українець, понятно, але, мабуть, за 30 с 81-го, это 35 лет, я уже украинцем стал. Да, вера в государство, конечно, вера, что наладится. Миссия наша очень помогает. Просто я вижу результаты, вижу удовлетворенность наших клиентов, врачей, вижу, что достигается с помощью нашей аппаратуры. Відданість власній справі разом із невимовним бажанням берегти здоров'я і рятувати людські життя виводять сканер до вершин її галузі, роблячи медичну діагностику точною, а лікування ефективним. Адже українське найкраще.